Ось на цій трасі відбуваються змагання з автомодельного спорту. Переможцем стане той, чий автомобіль здолає найбільшу відстань за максимально короткий час. Далі. Перший – Міщенко, второй – Ткаченко, третій – Кобий, четвертий – Сичинський, п'ятий – Казак, шостий – Кучаєв, сьомий – Пусиновий, восьмий – Михайлівка, дев'ятий – Китаев, десятий – Шабловський. Разниця між Ткаченко і Міщенко – одна секунда. Ну, враз, Михайлів, фініш. Рожова, Ліка, фініш. У Миколаєві сьогодні відбуваються автомодельні змагання. Перший етап – Кубка України. З багатьох міст України приїхали спортсмени з маленькими моделями і зараз змагаються за володіння кубком. Це багі. Начебто два ВД. Вона може їздити по землі і в залі. Виходить, ця моделька, ну добре їздить, швидкість у неї велика, напевно 100 кінських сил. Я хочу перше місце зайняти. Мій тато теж цим займається. Це дає гарний технічний розвиток дитині з дитинства, тому що маленькі моделі, вони якби схожі, скажімо так, на великі справжні машини. Будь-який чоловік повинен розбиратися в техніці. Ну і плюс це інтерес, адреналін, тобто йому багато чим хочеться займатися. Він де встигає, там і займається. Так, Сережа, будеш участвувати? Що буквально це... Ну, час буде. Збирав я сам з папою. Збирав я сам з татом. Моя модель розганяється до 70, від 70 до 100 км на годину. І я сам її програмував, повністю налаштовував. Ну і закінчилося тим, що я займаю перші, другі, треті місця. Перебрось на трамплін. Половина гонки пройшла, Чернов, Кучер, Тернац, тройка лідерів. Це багі називається. Акумулятор, регулятор, приймач, чіп, рульова, мотор. Вона дуже швидка, особливо коли модифіт. В ній є вантажі, щоб вона була немаленької ваги. Дочки, як і моєму сину. Доньці, як і моєму синові, дуже подобаються автомобілі. Причому різного класу, як маленькі – це багі, шосейні і шорткорси. Шорткорси – чому вибрали саме доньці? Тому що ця машина, яка менш вразлива. Головне – підтримувати своїх дітей, щоб збувалися їхні мрії. І найголовніше – бачиш радість дітей і сам радієш. Тут багійна траса, це пересічена місцевість. Таких багійних трас всього лише відкритих 6 в Україні. Цього року траса піддалася таким значним технічним змінам. Ми поставили нові елементи, значить додали віражних, додали, так сказати, інтерес для наших спортсменів, розширили її, подовжили, навіть, дещо зізнаюсь, не закінчили. Наступний етап нам ще, так сказати, дає можливість і час підготувати все задумане і втілити. Зараз ми підведемо підсумки, тобто які результати у учасників, і вони перейдуть на наступні етапи участі. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.